Це Іван Іванович, наш дорогий колега, з яким ми знайомі, працюємо вже роками, наш університет. Будь ласка, Іван Іванович. Я щось трохи подібне, перш ніж скажу спочатку. Доброго дня, шановні пан голово, науковці, присутні, учасники конференції. Я таке дві невеличкі частини. Перше – це сакральні свідки монастирі, а друге – це Бродолинські ікони. Бо Бродолинські ікони практично нам мало що відомо, особливо у нас в бітлі сакральних пам'яток, там є копії Бродолинських ікон. Ну, трошки більше, хочу сказати. Якщо в Долині, в Києві, в княжий період існували 22 монастирі, то стоїть Галицько-Волинської Русі, Галичі, за літописними археологічними даними, їх було 10. У 12-13 столітті в Галицькій Русі переважали невеликі обителі з невеликою кількістю подвірників. Найпоширеніша форма нашої аскези на початку, на початковому етапі її розвитку, було пустельництво. Про чернечі печерні пам'ятки Подністров'я розповідав Яків Головацький на першому археологічному з'їзді в Москві 1869 році. Детальніше він зупинився на печерних комплексах Розгірчу і Бубнишу. Християнські культові споруди Галичини під владою Польщі перебували в складному становищі. Кількість монастирів на кінець 1500 року порівняно з 12 століттям, за даними науковця Івана Кривикевича, різко скоротилася. Якщо раніше було на території Галичини 289 монастирів, то в 1500 році їх залишилося тільки 56. Так, у 12 столітті в долині існувало 12 монастирів, а в 1500 році залишився тільки один. Наприкінці 16-го, на початку 18-го століття спостерігається зростання числа монастирів, незважаючи на часті спустошення краю татарами і турками. До середини 17-го століття заснували понад 50 нових монастирів. Увагу заслуговують дослідження Януша, який у праці до історичної старожитності Східної Галичини подав опис ряду печерних пам'ятників. Дослідник повідомив про 45 печерних пам'ятників в Галичині. З них 22 ідентифікували як монастирі. Є дві відомості, що на території Долинського староства існували монастирі в таких місцевостях: Болехі, Бубнище, Поляниця, Довшка, Долина, Князівське, Мізунь, Грабів, Лопінка, Сваречів, Спас, Сукіль, Перегінськ, Церківна. Ну, це Долинське староство, це до Австрії, до 1872 року, до того часу, ніж прийшла пані Австрія, як би сказала. Особливу увагу заслуговує наскільний оборонний печерний комплекс Городище біля села Бубнища. Це монастир княжої доби, одна з важливіших пам'яток християнської аскези в Долині. Між іншим, про нього дуже цікаво написано в книжці Романа Скурія. У період пізнього середньовіччя оборонну роль відігравали не лише замки фортеці, а численні церкви та монастирі. В цей час на території Долини діяло лише 17-річ. У 1112 році в Долині на горі знесіння був монастир. Це, як сказати, по-різному говорять, це не є офіційно, як говориться, історичне підтвердження. Ну, це по книзі Пєстраха, якщо взяти. Перше офіційне підтвердження, таке є досить такий цікавий документ, 1371 року згадується монастир Дирина, нині Гериня. Я також монастирі, ну, раніше казали Семенів, але так уважно подивився в документі, допише на Семенів, а Семенців монастир. І також монастир Григорій. Точне місце їх знаходження у цих двох монастирів зараз невідоме. Швидше всього, коли ви знаєте, що в 600-х роках, 500-600-х років були часті напади кримських татар, турків, так далі, швидше всього, що ті населені, поселені пункти просто були знищені. Але хочу сказати одну річ, що це 1371 рік. Це 650 років тому на території сучасної Долинщини офіційно названі три монастирі. Так, також існували монастирі на горі, в монастирі між селами Мізунь і Кропивне, монастир в селі Довшка, в якій ченці переписували богослужбові книги. Було написано, знаєте, Довжанське Євангеліє, яке описано Іваном Франком,
Це воно було написано в 1596 році. 596 році. І також було ще Чулганське Євангеліє. Ну, про Чулганське Євангеліє сказати конкретно ніхто його так і не досліджував. В 1509 році це перша згадка Гошівського монастиря. Крім того, діяли монастирі це в Пацикові і в Максимівці. В 1343 році монастирі, що існували в селах Сваричів, Пацикові, також Болехів, перейшли до Гошівської обителі. Справа в тому, що в той час були прийняті відповідні документи, що монастир міг діяти тоді, коли було не менше 8 ченців, які мали себе забезпечувати, ну, на своєму самозабезпеченні мали бути. Але в зв'язку з тим, що в цих монастирях було по двоє-троє ченців, тому монастирі були об'єднані. Скажу вам ще одну річ, віднайдено досить цікавий архівний документ про монастир в Долині. У 1746 році мешканці долини мали намір його відновити. Тут коротенько так пару слів вас затримую, скажу, що було написано. Ми, райці, бурмістр, главничий, весь магістрат міста Його Королівської Милості Долина, даємо ці свідчення автентичні з міста і магістрату нашого Долинського високоповажним отцям чину святого Василія Великого, що від давніх часів у долині була церква Вознесіння Господнього і монастир за містом на горі Вознесіння, в документі не Знесіння, Вознесіння пише, назва від Вознесіння Господнього. Бо зараз є багато таких, хто там розказують, легенди, що був землетрус, церква провалилася, не за під землю, люди вознеслися в честь цього названо монастир, це монастир Вознесіння і гора Знесіння. Хочу сказати такі два слова. Ніколи в житті в честь прізвища Петрова, Іванова чи Сідорова монастир не називали. Монастирі чи церкви називають в честь святих. Бо коли публікується преса, газети і так далі, журнали, ну це трошки виглядає дивно, бо ніби пише науковець, а читаєш і думаєш, що піде науковець, що ти такі речі пише. Так. Громада Долини зверталася із проханням дозволити заново відбудувати міську церкву на горі Вознесіння. Також в документі є цікаві факти, які вперше засвідчують, що всі привілеї, права священників міських, з тими священниками знищив вогонь, коли ратуша і місто згоріли. Одним словом, тут є чітко вказано, що і священників, і права їх, і документи, і церква були знищені. Це швидше всього, я не можу так 100% сказати, така моя думка, це 1596 рік. Так, ну і це дано в Долині 29 серпня 1746 року. Ну це через два дні також роковини були 275 років. Так. Ну, невідомо, чи польська влада дала дозвіл відновити Долинський монастир чи ні, але, ну, можливо, вона боялася, що крім трьох українських церков священників, з'явиться ще один осередок української національної духовної культури. Ну, ви знаєте, що польська влада з українськими священниками і церквами досить, як говориться, довго воювали, були дуже багато судів, особливо зараз цікаві документи віднайдені. Суди, що сам король захищав долинських священників, Гошовського і там інше, що влада забирала в них землі, поле, все, що могла. Але я хочу звернути вашу увагу на чуть-чуть іншого. Є, наприклад, як я сказав, що писали тут богословські книги, крім того, в Долині, ви знаєте, що був досить солідний малярський осідок. Про це хочу сказати пару слів, ну, прикро, що про це ніхто не досліджує, не пише. Небагато міст України, тим більше Галичини, можуть похвалитися великим дороком древніх ікон, як Долина. Пам'ятники сакрального мистецтва іконопису 16 століття походять в основному старих долинських церков, яких пізніше перебудували, а також з храмів Долинського староства. Іконописна спадщина налічує десятки пам'ятних сакрального мистецтва, які належать до школи Галицького іконопису. Є ікони Майора Дмитрія і в інших музеях, зокрема на Волині. Долинські ікони надходили до Львівського музею в різний час, але більше придбали на початку формування музейної колекції старанням його знаходити митрополита Андрея Шептицького, коли він приїжджав в Долину посвячувати новобудовану церкву.
Хочу вам сказати, що якраз от, між іншим, ще одну таку сенсаційну фотографію мені обіцяли, що дадуть, що є фотографія, на якій Андрій Шептицький біля біля Долинської церкви, в той момент, коли посвячували якраз церкву. Не знаю, на днях вони мають таку фотографію сенсаційну, говориться, копію дату. Що можу сказати, коли приїхав Андрій Шептицький посвячувати в Долині новозбудовану цю церкву, яка зараз існує, і хрестилися і Любачівський, і Антонович, дякуючи якому сидимо в цьому музеї, так, то поряд сакральних пам'яток є фотографія. Стара церква і нова церква. Поряд була стара церква. І коли Шептицький, ну така моя думка, коли зайшов в цю церкву, він побачив якраз ці ікони майора Дмитрія. Найцікавіше це, що там був цілий іконостас, який звідти забрали зараз до Львова. Цілий іконостас. 1560-90-х років. Це цілий іконостас, який зараз зберігається у Львові. І найцікавіше це, що коли в 1907 році Андрій Шептицький створював церковний музей, тепер Національний музей імені Андрія Шептицького у Львові, з Долинщини до Львова попало дуже-дуже багато ікон, про яких, на жаль, ми, ну, дещо трошки зараз вдалося знайти, але не все, що би хотілося. Добре, скажу так, в Національному музеї у Львові зберігаються понад 120 ікон з Долинщини, майже половина з них із долинських церков. Так, із цієї колекції понад 20 ікон 16 століття. Страсті Христа, Страшний суд, Зійшестя Святого Духа, нерукотворний образ, Предстоячі жони Богородиця з дитятком, Похвала, Нев'януючий світ, Христос Вседержитель, Собор Архангела Михаїла та так далі. Ну, перераховувати не буду. Долина займає досить почесне місце, але хотів би сказати, так, ці ікони, вони вперше, долинські ікони, були досліджені саме Іларіоном Свинцівським, і особливо коли в 1928, потім 1929 роках він видав книги. Ще одну річ скажу, що багато про долинських ікон пишуть, є місце долинським іконам і на сторінках альбомного видання Святослава Гординського. Це внука священника Бирчика з Підбережжя, що побачила світ в Філадельфії у 1973 році. Діаспорний альбом, виданий Києвом українською, французькою, англійською, німецькою мовою, мав на меті популяризувати українську ікону в світі, майже цілком невідому, так, всяку піддану замовчену за радянської влади. І ще одну річ. Він, так, ікони Дмитрія презентують найзавніші втілені пам'ятки долинських ікон на час. Вони вписали яскраву сторінку не лише історію і літопису Бойківщини. Одну річ і все. Мистецтвознавець Святослав Гординський в Штаті мистецькі традиції Стрийщини написав: «Долина створила поважну школу і студіювати її легше через те, що звідти походять деякі датовані ікони». І ще одну річ. Так, автор статті Святослав Гординський в Римі розглядав разом з бажайнішим кардиналом Йосипом проекти для Христа Вседержителя Пантократора, призначеного для купули Святій Софії Римській. Вирішено, що такий тип найкраще віддаватиме поняття Софії при мудрості Божій. В результаті тип Христа, ну, сама голова Ісуса Христа з ікони маляра Дмитрія, Волинської ікони, розмірами 1.5 метра висотою, виконано в мозаїці якраз в Софії Римській. Ну, тут ще дещо сказати на такі люди. Ще два слова скажу. Дякую, що, наприклад, у 2005 році приїжджав Микола Когутяк сюди, в музей. Звідси їздили до Гошева, і завдяки Миколі Когутяку, між іншим, вийшли досить дві солідні і цінні книжки про Гошів. Надіюся, що такі наші тут зібрання також... Скоро третє вийде. Я знаю, що вийде. Добре, дякую за запитання.